Скоро у Виноградові з'явиться сучасний сквер з фонтанами та велодоріжками. Європейський Союз виділив чималі кошти на реалізацію проекту, тож ремонтні роботи вже стартували. Передбачено повністю змінити центральну частину міста, осучаснити та зробити цю територію зручною для проведення культурних заходів та відпочинку. Вы видите, с одной стороны уже там, где у нас улица Мира, она уже практически доделана, уже на этой неделе будут устанавливать столбы, уже даже сделана основа под велодорожку, то есть буквально вот-вот, и уже заканчивается дорога, тротуары уже готовы полностью. Здесь по площади Мира, там чуть дальше идет замена газопровода магистрального. Тоже вроде уже закапывают все. И ждем еще часть канализации здесь от улицы Пушкина до Белого дома. И тоже фактически сразу начнут тротуары и дорожное покрытие, как только. И уже в конце здесь уже будет в середине обустройство, подсветка уже заведены. Может быть, видите, здесь вот выведена везде проводка, будет подсветка зеленых насаждений. Ремонтні роботи проводяться за підтримки міжнародних партнерів. Дофінансовують проект також із міського бюджету. На сьогоднішній день получено 483 тисячі євро з небольшим по програмі «Хускро». Це Венгрія, Словакія, Румунія, Україна. У нас точно також є партнери в Венгрії і в Румунії. В Венгрии их часть составила порядка 25 тысяч евро, в румынской порядка 160 тысяч евро. Это пока промежуточные транши, это 50% суммы. Ну, соответственно, мы ожидаем уже следующий транш. Ремонтні роботи стартували у серпні минулого року. Завершити реконструкцію планують до кінця 2021-го. Із-за того, що дуже багато підземних всяких сюрпризів оказалось, то, що ніхто не розраховував, не знав, давно не розкапували, не бачили, приходилось по ходу вносити зміни в документацію, доділити каналізації кусками, доділити провод висковольтний проводити і так далі. Чуть-чуть здвинули сроки, але ми сподіваємося, до кінця року все буде готово. У сквері встановлять додаткові пішохідні зони і оновлять освітлення із застосуванням енергозберігаючих технологій та побудують нові автобусні зупинки. Родзинкою оновленого скверу стануть фонтани. Менші фонтани мають з'явитися біля ангела з обох сторін, а на місці квітника буде встановлено фонтан з чашею діаметром у 9 метрів. В проєкті також передбачили місце для встановлення меморіалу героям АТО, ліквідаторам Чорнобильської АЕС, афганцям.